що зараз люди мають триматись в безпеці, бути в моральному стані гарному, спокійному. Багато є способів. От. А один із способів – це створювати. І ось це створення – це дуже допомагає. Бо коли ти читаєш новини про те, що Росія руйнує, а ти такий: «Ей, Росія, викуси, а ми будемо створювати. Під час того, що ти руйнуєш, а ми будемо створювати». Пісок, щебінь в Чернівську область. Нам треба машина, треба 3 тони піску і 2 тони щебня середнього на армопояс. 115 кілометрів в Лукашівку. Ми зараз їдемо в Лукашівку, там, де будинок Ірини. От Женя, він прораб, він самий головний по будівництву. От, саме головна задача – це знайти пісок і щебінь на сьогодні, бо з Києва його везти дуже дорого, а з Чернігова не можемо, бо зруйнований міст. Через те, мабуть, сьогодні ми на вихідних будемо без піска і щебіня, але з наступного тижня вже буде. Ми попросили трошки, щоб в рюкзаку людина перевезла нам ось на мотоциклі 5 кг піску. То вони везуть. До кінця серпня цього вистачить. Якби до 24-го в моєму потоці життя я там займався стендапом, у нас був театр, і хтось до мене прийшов і сказав би, треба допомогти побудувати будинок. То я такий: а я тут при чому? Ну, я не будівельник, я... Да ні, ну шукайте. Я от можу комусь написати виступ, виступити, це я можу. А будинок — це не мій профіль, але тут інша справа. І, по-перше, це весело, ну, протягом цього. По-друге, дійсно, людям це потрібно і це прикольно. І, по-третє, це ж цілий будинок буде. І це своїми, типу, руками ми зробили просто будинок. Дождь будет как? Не знаю я. Я думаю, что будет. Сам хліб. А я що? А я дивлюся. А ти дивишся, так? О! Кофійочек, чайочек? Кофійочек. Можна там і чайочек. Хто що хоче. Прекрасно. У нас чайочек, кофійочек. Так. Це тут буде 800-етажний торговий центр. Поверх туди, аж до неба, щоб космонавти могли зупинятися і пити розчинну каву Галки. Ну і ще хочемо побудувати ось таку веранду маленьку. Не знаємо для чого, але дуже хочемо. Ну, звичайно, вже ідея там відновлення поступила, коли ми розбирали завали. Коли працювали на Толоці, от з Repair Together, які розбирають завали в Ягідному і в Лукашівці. Наша групка волонтерів працювала у Ірини. Он у нас був волонтером, я просто подошла, я, ну, дуже часто смотрю Лігу Сміха, і я смотрю, що, ну, похож он с Лиги смеха. Я говорю: воробушек. Да, точно. Ну вот мы с ним так познакомились, разговаривали. Ми їй задавали логічні питання, які виникають, коли ти дивишся на двір, який повністю зруйнований. Ми запитали, чому ви не переїдете в місто? В Чернігів, де можна знайти якусь квартиру. І вона каже: це мій дім. І ти такий: але його тут зараз немає. Вона каже: ні, це мій дім. І каже: в мене тут 5 курей. Ці 5 курей, коли була окупація, десь розбіглись. Їх десь не було. Коли закінчилась окупація, вони повернулись в курят, в курник. І що, каже, я їх кину чи що?
Я тут буду. Це мій дім, я нікуди звідси не поїду. Перша остановилася, стояли і поїхали. Ти йобаний, блядь! Это был наш дом. Там было крыльцо, в углу телевизор, два кресла было. Там комната была, моя такая, знаете, маленькая уютная спальня. Газовая плита стояла, навесные шкафчики стояли. Там в углу был у нас мягкий уголок. Был шкаф и телевизор. Сейчас то, что есть. 21 день мы с ними жили, потому что нам некуда было идти. Мы когда пришли сюда, они уже пятеро русских были там. Мы сказали, что мы хозяева, нам некуда деваться, мы будем жить здесь. Они, да, конечно, да, пожалуйста, это ваш погреб, все. Они вот здесь вот спали, с автоматами они были. А я здесь с сыном спала и кошка, а муж вот там вот постелил. Были такие, что они не давали выходить с погреба. И было такие моменты, что если там стреляли, и мне надо было выйти, он орал. Я за тебя в ответе, отвечаю. Говорю, за меня, говорю, в ответе. Говорю, если был за меня в ответе, не пришел бы сюда. Могла извинить и матом на них уже потом, потому что если они сидят, разговаривают, вот, приедем домой, там дача, там цветочки, там все. Сейчас пройдет. Тогда вот в такие моменты у меня начиналось приступ, вот как сейчас. И я тогда им высказывала то, что я думала, и могла и матом, и плохими словами их обзывать. Но они меня, конечно, тогда не трогали. Они выслушивали все. И больше на эту тему как бы не разговаривали. Несколько раз было такое. Извините. Мы начали спрашивать, зачем вы пришли к нам освобождать нас. Говорят, чего освобождать? Вроде бы у нас как бы нету никакого ни ига, ничего. Я говорю, у нас, говорю, все было, говорю, в селе. Вы, говорю, наверное, нас освобождаете от того, что у нас было. Не переживайте, Путин отстроит. Путин отстроит, говорю. А там, где он побывал, говорю, он все отстроил. Грузию отстроил, говорю, Молдову отстроил. Все, говорю, отстроил. Говорю, он, говорю, не может отстроить вашу Россию. Они удивляли, что вот как это у вас асфальт. Я говорю, да, у нас асфальт, у нас даже освещение было. Я говорю, у вас, говорю, во многих, говорю, нету освещения. Хотели баньку еще. Я говорю, баньки у нас нету. У нас, говорю, у каждого есть, говорю, ванная, говорю, горячая, холодная вода. Летом, говорю, пожалуйста, летний душ. У нас все, говорю, было. Вы, говорю, все убрали. Говорю, мы хотим быть украинцами, мы хотим жить на своей земле, мы хотим, чтобы у нас было все как прежде. Говорю, никто вас не будет встречать ни хлебом, ни солью, ни в одном селе. Русские прятались здесь. Здесь у них как бы склад был провизии. Вон еще патроны лежат. О, гильзы. Люди здесь погибли, но мне их не жалко. Это, я считаю, что это кара для них. Если бы не пришли, они остались бы живые. А так? Они заслужили это. Так виникло, що я став начальником цього проєкту.
тому що у мене є хоч якийсь опит. І я ще це дуже, дуже уверенно говорю всім, що я, і всі думають, що я знаю. Ось. Я вчився будівництву по Ютубу. Ремонт просто вдома робив сам собі. Це було моє хобі. Красиво! Ти що, Жень? Гарно, Женя. Ми зробили ось таку приспособу. Глянули її в тіктоці. Ось. І потім намазуємо наступний газоблок і кладемо його. І так буде до верху. Ніхто з нас не думав, що це важко. Просто є задача, її треба виконувати і все. Ми вже там, коли я третій, четвертий раз приїхав сюди і такий бачу, що будинок вже ось чуть-чуть появляється, і ми такі, вау, це ж ми робимо, а не строїтель, будівники. Якби це було до 24-го, мабуть, це було куча би мітінгів, куча якихось там зумів, або ще б доска, на якій би ми малювали, як там все робити. Тут все просто. Ви хочете? Ми хочемо. Ви можете? Ми можемо. Поїхали. Якби тобі українці розуміють, що немає нічого непосильного. Якщо щось зробила людина, то інша людина це може зробити. Через те все стало суперпросто. Ну, і завжди, мабуть, це було. В цьому така велика сила. В тому, що потрібно побудувати будинок. Що? Треба професіонали для цього? Тільки професіонали? Да ні. Уехали утром. Ми перекрестились, дівчинки говорять, як тільки танки йшли, сразу взяли за веники, двор подметали, чтобы они не вернулись. Я пошла в сад, наревелась, потому что, ну, что делать? Меня всегда спрашивают, вы стали с ними друзьями? Ну, это меня смешит, но какая может быть дружба, если они приехали нас уничтожить? Мы очень рады были, когда они ушли, только если бы, знаете, как проснулся и все было на месте. Ну, все время думаешь, как в погребе засыпаешь, думаешь, проснешься, я буду в своей постели, и вот все как прежде. Просыпаешься, подвал, выходишь, руины. Вот. Ну, оставили нам такие подарки. Так надо ж чем-то собаку кормить. Да, как вырезаем. Хорошо, что ногой его все время пинали, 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 пинали. Говорит, иди, что ты стал, и пинает, он идет. Утром муж просыпается, говорит, представляешь, говорит, он взял, написал в это расисту в берц. Говорю, отомстил, чтобы его не пинали. Сама важка така ситуація, можливо, це коли, ну, люди, які пережили великі гори, вони посміхаються. Вони посміхаються більше, чим ті, які не пережили. Бо, до прикладу, ми, які там не пережили великі гори, то ми такі щось трошки... А вони дуже сильно посміхаються. Є жарт про те, що я дійсно приїхав в Вінницю з дружиною на один день, 23 лютого, нічого з собою не взяв, 24-го все почалося, відкриваю рюкзак, там нічого немає. І оце тривожний чемоданчик. Коли ти такий... Мені шопа. Є три причини, чого зараз робити з тур. Тур – це взагалі гарна ідея. По-перше, це для того, щоб не зійти з розуму, бо це моя робота. По-друге, це є прям таке відчуття, що людям це допомагає. Ну, коротше, розпаятись, трошки зберегти якийсь нормальний стан. І третє – це те, що є... Ну, збираються кошти трохи, і ці кошти можна відправляти на волонтерство. Ні, на Іванова не говорив. Ні, не говорив. Давайте для жарту ми прикинемося, що не говорив.
Я займався бальними танцями в цьому приміщенні. Півроку, правда, але все одно запам'яталось. Повертався сюди в місто, грав в КВН. І того в мене це приміщення асоціюється в першу чергу зі сміхом. Зі сміхом, з радістю, з веселими емоціями, з якимось щастям, з таким легким настроєм. Ми тут давали постійно гумористичні концерти. Тут музика, фокуси, вистави, чого тут тільки не було. Ну і взагалі я не знаю, що можливо Росія вважала, що якщо це назва будинок офіцерів, то тут офіцери і що тут якась військова частина, але це просто звичайний будинок культури. Так як в Україні досить багато будинків культури названі щось подібне до цього. Тут куча концертів було, нічого військового. Shit! Would have never thought in Venice the car still has windows. Oh my god, the entire bus is missing windows. I don't know what to do. Знизу працював чоловік, який ремонтував годинник. Дідусь у мене помер давно, і в нього залишився годинник. І він, якби я взяв його собі на згадку, і ось цей годинник дідуся мені робив саме чоловік, який працював в цьому будинку побуту. Я взагалі не знаю, що з цим чоловіком, чи живий він, чи ні. Таке враження, немов наносяться удари не просто по об'єктах, а по згадках, по ностальгії, по минулому. Просто атака на твоє спокійне, щасливе дитинство, минуле. Що у нас на ці вихідні такий план. Ми спочатку робимо поперечну балку, ось випили під неї. Потім ми кладемо балки вже пола на чердаку, на горище. Ось. А потім вже будемо робити стропіла, якщо встигнемо. Ось це на ці вихідні такий план. Добрий день. Женька, привет! Да, добрый день. Я помешала, наверное, да? У нас тут вечеринка повинна была. Я народився у Сєвєродонецьку, прожив там 18 років. У мене там жили мама, сестра та племінниця, ну і багато інших родичів. Але спочатку повномасштабної агресії я їх вивіз, вони зараз знаходяться в Германії. Для нашої родини це вже другий переїзд, тому що в 2014 році вже Сєвєродонецьк був захоплений, але його звільнили. Відчуття, що у тебе відібрали кусочок твоєї історії. Ось я розумію, що я приїду і не впізнаю більше тих місць, де я гуляв, де у мене були перші якісь стосунки, я пішов в перший клас, цього нема. Я думаю, що є паралель з Іриною, тому що я не знаю, в якому стані мій будинок. І я думаю, в глибині десь я взявся за цей проєкт, тому що, мабуть, і мені прийдеться те ж саме для себе зробити. А тут я тренуюся. Ось. Это дом моей знакомой, уже, наверное, подруги моей Инны. Тайсон, на, Тайсон, Тайсон, на тебя, Мурчик. Иди сюда. Подожди, я выставлю парня. А що, мало зробили взагалі, да? Сьогодні хорошо. А, нормально? Я думав, то іронія. Ні.
Супер, супер. Супер. Очень жалко. Супер. Гірко! Ірина запитала, чи не багато я налила сьогодні пива. Може, йому вже досить. Що ти клапку мочив червоним чорнилом? Що ви думаєте стосовно будиночку? До речі, а що ви робите 20.08? Не знаю. Серпня. Я вас запрошую на концерт, якщо у вас буде змога. Ну, на стендап. В Київ. Да, ми, в Києві? В Києві. Ми довеземо. Туди і назад. Не знаю. Соглашайтесь. Соглашайтесь. Ні, ну ви подумайте, якщо у вас буде час, це було б прикольно. І ще сину можете сказати там теж. Там півтора часа. Чувствую себя маленькой, такой маленькой, на таком большом вот городе. Очень красиво. А что это шумит? Что это шумит? Машины. Это все от машин шум такой. А если провалится? Да не провалится, ты бачишь, сколько людей стоит. Так я ж толстая. О боже. Для гарного фото. Давай, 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 давай. Далі. Никита, сфотографируй меня. Я не могу. О, мамочки. Не-не-не. Вот тут сфотографируй и все. Ой, боже мой. Ой, ужас какой. Главное, чтобы не пришли сюда расисты, не разрушили его, а так, чтобы он становился лучше и лучше. Я чітко розумію, що є люди, які зараз помирають за мій спокій. І я морально собі дуже сильно мене підстьогує це працювати потужніше. Я дозволяю собі випити каву, я дозволяю собі там відпочити, подивитись серіал, але це через те, що там працюють на фронті досить сильно, і через те я маю робити все для того, щоб у них все було теж краще. Ну, тобто працювати на користь. Это действительно русские? Русские, конечно, да. Ой, это кошмар какой-то. Не, я о том, что ты когда смотришь, начинаешь я вспоминать то, что было. А это кошмар. Я, честно говоря, я даже возле нее такое не хочу фотографироваться. Я так я их видела вживую, как они ездили, как они нас разворошили, как они разворачивались, там все, столбы летели, дома разрушали. Слава Богу, что у них вот настолько вот машин стало меньше. Жарт. І ви такі, ну да, Вася, це абсурдно, це абсурдно, це дуже абсурдно. Але ж ми читали новину, що буряти вкрали з окупованих територій електрочайники, але не взяли підставки, бо не знали, що це таке. Я би міг таке придумати, але
Там просто так відбувається. І я просто не можу, не конкурентно спроможний з абсурдом, який відбувається в житті. Звичайно. Ну і якось, якщо раніше відчуття було того, що ти просто смішиш людей, то зараз якось таке трошки відчуття, що людям воно стає легше. Ну і люди типу кажуть, нам стало легше після цього. Ми чуть забулись, чуть відпочили, відійшли від новин. От воно що, а я-то думав, що Росія вкрала в мене абсурд. Я-то думав, що Росія вкрала в мене абсурд, і в мене його немає. А виходить, що просто 24 лютого цей абсурд сховався в мене в голові, як сховалася наша любов до подорожей, наша любов пити фільтр каву на балконі, любов ходити в ліс, любов дивитись серіал «Друзі» в українському дубляжі, любов до анонси хедлайнерів на «Атлас Вікенді», любов купатись в морі в Одесі, любов їсти херсонські кавуни. Це все Росія в нас не вкрала. Воно просто сховалось в голові і чекає, поки Україна переможе, щоб вилізти і розквітнути ще сильніше. І для цього потрібно підтримувати інформаційну Україну, де тільки можливо, донатити волонтерам, донатити на ЗСУ, зробити все можливе, щоб ця перемога була швидка, спільна, надпотужна перемога над Росією. Тому робіть все можливе. Дякую, слава Україні! Это утеплитель. Утеплитель на дом, только я не знаю, или стены, или крышу. Скорее всего, что это на крышу. Мы этот утеплитель так долго и ждали. Я думала, что мы перейдем к Новому году. Начали отключать свет. Бомбят электростанции, все вот то, что связано с инфраструктурой по свету, все они бомбят, поэтому у нас и в целях экономии, и очень много станций разбито, поэтому у нас выключают свет. Ну, в основном по 6 часов, но когда графика нету никакого, 3 часа есть свет, 6 часов нету, и у нас вот поэтому никак не получается что-то сделать с домом. Потому что запланируешь одно, а получается совсем другое. Лампадка у меня уже, что надо с ней уже. Ну, честно говоря, в основном загвоздка утеплителя. И немножко еще и с погодой тогда было очень холодно, и дожди были такие, слякоть была, и вот это вот еще немножко. А так вот, уже думала, будет Новый год. Буду отмечать уже в домике в своем. Но и Новый год получилось, что... Не отмечала в домике. Да, немножко у меня такое, знаете, было, что вот жалко там все, но разочарования не было. Просто я понимаю это все, что происходит у нас, ну ничего. Все равно оно будет. Надежда никогда не умирает, она есть и будет все хорошо у нас, мы победим. Год прошел, я не знаю, для меня он быстро прошел, потому что все время то расчищали дом, то еще что-то. Вот, ну, как бы в таких вот не было такого момента, чтобы можно было посидеть, вот просто вот отдохнуть, как раньше, повязать или пошить. И вы знаете, постоянно не было такого дня, чтобы мы не вспоминали то, что с нами случилось. Вот говорят, вот сколько можно говорить об этом? Да, наверное, все время, всю жизнь, сколько мы будем жить, столько и будем говорить про то, что с нами случилось. Честно говоря, я жду, когда закончится война. А потом видно будет, как дальше жить. Когда у нас будет победа, вот тогда наступит Новый год.
А сейчас у нас все продолжается. Продолжается 22-й год. Иногда бывают такие моменты. Вот сплю и думаю, сейчас проснусь. Ну вот просыпаюсь и думаю, где я? Где я? Мне все время вот бывают моменты, что я вот у себя дома. Сейчас. Как про дом вспоминаю. Сейчас. Ой, тяжело все равно. Я говорила, что мне хочется поменять свой характер, чтобы не быть такой вот плаксивой. Но поплачу легче. Я надеюсь, что у меня будет тоже красиво. Будет у меня красивый огород, красивый сад. Вот у меня все красиво. И цветы будут, все у меня будет. Я никуда не уеду. Я останусь здесь в Лукашовке. Не оставлю это так. Развалины не оставлю. Привет, мои хорошие. Эй, вы, мои курущики, ждали меня? Да? Ай, мои девочки и мальчишка. Ой, сейчас закрою, чтобы не выскочили. Идемте сюда, я вам налью водички тут. А что вы сегодня мне яичко не снесли, а? Рыжуха, ах ты, жадина. Слава богу, что вы спаслись хоть столько. 4 курочки и петушок, петрушка. Ничего, я надеюсь, что весной будет вас больше. Так, Китюнечка, идем. Китя. Это не твой дом, это моих курочек домик пока. Временный домик. Идем. Все.